Їжа – невід'ємна частина ідентичності кожного народу, в тому числі і кримсько-татарського. Однак сьогодні цю смакову традицію кримські татари частково зберігають та популяризують не на своїй батьківщині. Про те, як через окупацію Криму живе культура кримсько-татарської кухні на материковій частині України, розповідає Ліране Тульчий, рестораторка, практик кулінарної спадщини кримських татар. Кримсько-татарська кухня має багато перетинів з українською, якби це не дивно було, тому що щонайменше ми використовуємо майже одні й ті самі інгредієнти. Це борошно, м'ясо і овочі. Так? Єдине, що через те, що Кримський півострів знаходиться трошки південніше, саме південна частина України, тому, звичайно, перелік тих інгредієнтів, які ростуть в теплих широтах, він більший. І, до речі, їжа, бачите, такі часи непрості зараз відбуваються в Україні. І знову ж таки, їжа кримських татар, страва кримських татар, татарська кухня стала якраз ще тим, може бути, soft power, да, у кримських татар, що через їжу тепер можна говорити про історію і культуру кримських татар, а українцям виявляти свою солідарність з кримськими татарами, адже ми один одного відкриваємо. Цей процес продовжується тепер з тим, що сталося у 2014 році, з тимчасової окупації батьківщини кримських татар. І вже, напевно, більш динамічніше це відбувається. Да? Тут ми бачимо на ландшафті ресторанної справи України відкриваються заклади з кримськотатарською кухнею. І це про те, що українці, їм смакує. Вони проявляють через їжу свою солідарність. Вони таким чином зберігають пам'яті про наш український Крим. Вони хочуть через їжу, у них перший дотик, да, з кухнею, він потім може розвиватися далі, коли людина хоче знати вже історію, вона шукає книжки по історії кримських татар, вона дивиться фільми там кримськотатарського режисера Ахтема Таблаєва або Марії Іванович Алієва. Вона більше цікавиться музикою, ну і так далі, так далі, далі. І от через примітивний такий щоденний ритуал трапези, да, або там відвідування кафе і ресторанів кримськотатарської кухні відбувається оце знайомство. Після початку повномасштабного вторгнення Ліране згадує про єдність та згуртованість всієї України. Вона також тоді, в момент шокуючого нападу, підтримувала захисників автентичними смаколиками. Сьогодні Ліране допомагає зі зборами на дрони, ремонти авто і багато іншого, проте все одно наших воїнів своєю їжею пригощати продовжує. На жаль, коли мені прийшлося виїжджати з Ірпеня, і я з двома рюкзаками, і це була вже окупація під час повномасштабної, до повномасштабного вторгнення я Кримський дворик, своє кафе відкрила в 2017 році. Тоді, коли в мене була можливість, я відносила їжу, якісь кримськотатарські смаколики в шпиталь військовий в Ірпені. Тобто, в загальному це мої точкові, несистемні допомоги нашим захисникам по тому, що по мірі можливості. І тут настільки, допомога моя не через кримськотатарську кухню, а через те, що заробила, відправила на те, що вкрай необхідно, там дрони і так далі, генератори, ще щось. Власне, я більше спрямовую на те, тому що їжу
по відгуках вже останнім часом військовим більш-менш забезпечені. От гроші на технічне забезпечення завжди не вистачає, в тому числі там і автомобілі і так далі. От, але коли буває можливість, я трошки балую смаколиками. Час від часу відправляю підрозділу Серафіми. От там більшість моїх знайомих, і кримські журналісти українського походження, і кримські татари служать. Я їм відправляю там 100 штук пахлави, щоб вони там смакували. Як і переселенці з усіх тимчасово захоплених територій, кримські татари також перебувають у різних куточках України. Проте треба зберігати своє рідне коріння, яке проросло у Криму і куди зрештою обов'язково повернеться. Лєрена розповідає, як спільнота кримських татар, що мешкає у Львові, гуртується та знайомить решту співгромадян зі смаками кримсько-татарської кухні. Кримськотатарська громада є, вона сформована була ще у 2014 році, коли мої земляки вимушені були їхати зі своїх домівок з Криму. Я сама проводила там і майстерки, і вечері пам'яті, присвячені кримськотатарським громадським діячам. Ну і, власне, Кримський дворик, він, знаєте, був таким щоденним, можна сказати, центром, де люди знайомилися через кухню, знайомилися з кримськими татарами. Я вже не кажу там про культуру, тому що в просторі Кримського дворика був такий аматорський музей кримських спогадів, де були артефакти, вони так чи інакше були пов'язані з Кримом і з кримськими татарами, тому що Крим більш така об'ємна. В конструкції Криму є не тільки кримські татари. В конструкції Криму є ще і караїми, кримчаки, і персональні спогади кожного окремого мешканця Криму, який вимушено виїхав, і там українці і так далі. Тому я ці артефакти збирала по всій Україні, можна сказати, не тільки привезла з Криму. Точно, навіть через відсутність якихось там культурних, соціально-політичних заходів, все одно динаміка солідарності українців до татарської, до кримської теми, вона збільшується.